поліція Черкащини повідомила, що 7 вересня близько 20:55 вечора в Смілі сталося ДТП. Як попередньо встановили слідчі, 43-річний водій автомобіля «Опель Омега», рухаючись по автодорозі Н-16 Золотоноша Черкаси-Сміла-Умань на 65-му кілометрі в адмінмежах Сміли, здійснив наїзд на пішохода. Від отриманих травм, на жаль, потерпілий 67-річний чоловік помер на місці автопригоди. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі відкрили кримінальне провадження. Санкція статті, яку інкримінують водію, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Слідство триває.